Через війну, яку розпочала Росія, кількість дітей, що стають сиротами або втрачають батьківське піклування, зростає. Тому чимало сімей задумались про те, щоб дати дітям, які втратили родину, шанс рости у повноцінній сім'ї та отримати любов і піклування. Аби проінформувати українців про можливості усиновлення, у Вишкові провели зустріч, де разом із фахівцями обговорили сімейні форми виховання. Даний захід організований благодійним фондом «Рідні» спільно з службою у справах дітей з метою популяризації сімейних форм виховання. В нашій територіальній громаді є 3 прийомні сім'ї і 1 дитячий будинок сімейного типу, але, на жаль, не маємо патронатної сім'ї. Тому, розповідаючи про всі форми сімейного влаштування, ми трохи акцентували саме на патронаті над дитиною. Так, це є тимчасова форма влаштування, але стикаючися в роботі, вона є дуже необхідною в нашій територіальній громаді. Також на зустрічі обговорили важливість створення патронатної сім'ї у громаді та про те, чому не варто вірити у стереотипи про дітей, позбавлених батьківського піклування. Усиновлення знають опіку піклування, не знають, але патронатна сім'я для багатьох, це була нова інформація, коли я її озвучую. Що це таке патронатна дитина? Це тимчасовий догляд і виховання дитини в період подолання нею та її батьками складних життєвих обставин. Тобто це від 3 до 6 місяців. Кожна з форм сімейного влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, має свої особливості та водночас націлена на одне – щоб дитина мала рідних, сімейний затишок та щиру справжню батьківську любов і турботу. Бувають випадки негайного вилучення дитини з сім'ї, влаштування її в інтернатну установу за неналежне виконання батьками батьківських обов'язків. Десь там серце трошки щемить, що цим налякуєш дитину, і вона буде перебувати в новому оточенні, в новій установі. А патронатна сім'я дозволила б дитину не забирати з територіальної громади. Дитина б і надалі відвідувала цю же школу, не змінювала друзів. Для дітей, які є сиротами або позбавлені батьківської опіки чи піклування, найкращою буде будь-яка форма, що наближена до сімейної і замінює інтернатну систему. У громаді активно працюють над збільшенням кількості дитячих будинків сімейного типу, аби забезпечити малече безпечне середовище. Популяризувати сімейні форми виховання, звичайно. Цікавляться, тому що я вже наголошувала, у нас 3 прийомні сім'ї і 1 дитячий будинок сімейного типу. Це таке велике досягнення територіальної громади. Проєкт «Посилення спроможності громад для благополуччя дітей» реалізується благодійним фондом «Рідні» та дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку.